Якщо ти це чуєш, ти один з нас. Якщо ти один з нас, ти нас знайдеш. Від продюсерів серіалу «Дивні дива». Скоро дітей вже не залишиться. Ніде. І фільму «Прибуття». Уряд боявся не смерті тих, котрі загинули. Уряд боявся нас. Бо ті, що вижили, змінилися. Рубі, ти унікальна. Одна з наймогутніших. 20-те століття Фокс представляє. Ми підемо туди, де діти живуть на волі. Нам ніхто не допоможе, окрім нас самих. Хай там що не зупиняється! Задля їхньої та вашої безпеки здайте дітей. Цього року. Я знаю, ти щось приховуєш. А ти знаєш, що ховати. Я не хотіла, щоб ви боялися. Що більше я намагаюся контролювати, то більше шкоди я роблю. Ті, що змінилися. Я навчу вас використовувати силу так, як потрібно. Змінять усе. Ми дамо відсіч. Не потрібно лишатися у тіні. Ми усе це пережили. Я боротимуся за всіх нас. Темні уми. Скоро у кіно.